Прозорі, чесні та за європейськими стандартами. Правоохоронці тримають руку на пульсі виборів та контролюють законність виборчого процесу. Про це під час робочого візиту на Херсонщину заявив радник міністра внутрішніх справ України Іван Варченко. Нам важливо, як дивиться на нас цивілізований світ, якими він нас бачить. І нам важливо, щоб Україна не нагадувала хлопчика в коротеньких штанцях, який не навчився жити по правилам, а щоб Україна була цивілізованим дорослим партнером. Через те нам важлива бездоганна чесність, прозорість і законність виборчої кампанії. Іван Варченко зауважив, завдяки проведеній просвітницькій роботі з громадянами через мас-медіа та постійному спілкуванню поліції з представниками штабів кандидатів у президенти України, цьогорічний виборчий процес відбувається без тієї масштабної кількості правопорушень, ніж було у попередні рази. На сьогоднішній день внесено 150 порушень до ЄРДР, і відповідно це ті порушення, які мають ознаки кримінального злочину. З них 50 за статтею 160 Кримінального кодексу України за підкупом виборців, 46 за 296 статтею Кримінального кодексу хуліганство, значно менша кількість за іншими статтями Кримінального кодексу, там умисне знищення майна, перешкоджання діяльності журналістів, в тому числі. Жоден злочин не залишиться непокараний. Тому всі подібні випадки будуть зафіксовані, отримають належну правову оцінку і понесуть покарання ті, хто будуть винні. На Херсонщині виборча кампанія проходить доволі рівно, без серйозних та чисельних правопорушень. Загалом від громадян було зафіксовано 83 виклики. За результатами проведених перевірок складено 31 адміністративний протокол. З цих 31 протокола вже в суді розглянуто 7 і прийнято по ним рішення. На даний час поліція працює в даному напрямку, реагує на кожний сигнал, виїжджаємо, перевіряємо інформацію. Також під час зустрічі було оголошено, що усі громадяни України, які проживають на території Автономної Республіки Крим, можуть проголосувати, завчасно подавши заяву до органу ведення Держреєстру виборців. Поліція Автономної Республіки Крим несе службу на пунктах пропуску Каланчак, Чаплинка, Чонгар. Там розташовані інформаційні стенди до 25 числа. Кожен громадянин України має право зареєструватися і проголосувати за свого кандидата. Порушень на пунктах пропуску щодо виборчого законодавства не виявлено. Окрім того, радник міністра внутрішніх справ відмітив важливість роботи з керівниками органів місцевої влади, членами виборчих комісій та спостерігачами від міжнародних організацій, які повинні дотримуватися політичної нейтральності. Така безпрецедентна прозорість, вона, зрозуміло, додає значно до легітимності процесу. Нам справді важливо, щоб новообраний президент України сприймався всім світом як бездоганно обраний лідер цивілізованої європейської держави. Загалом на території Херсонської області створено 789 виборчих округів. Забезпечувати правопорядок на дільницях у день виборів буде майже 3,5 тисячі поліцейських. Також в посиленому режимі працюватимуть представники Нацгвардії України, Державної служби з надзвичайних ситуацій та Державної прикордонної служби.